Конгресова сага наближається до фіналу. Напередодні у Палаті представників представили нові законопроєкти, серед яких і український. Вже в суботу їх винесуть на обговорення. І чимало американських топ-політиків упевнені, що допомога буде затверджена. Зокрема, в інтерв'ю нашій програмі про це сказала Саманта Павер. Одночасно Україна веде переговори з МВФ. Ці гроші мають підстрахувати, поки Конгрес вагається. У Штатах зараз потужна урядова делегація на чолі з прем'єром. І на прямому зв'язку зі штаб-квартири фонду зараз наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко. Дмитре, вітаю тебе. Почнімо, будь ласка, все ж з конгресового пакета. Що саме зараз обговорюють, ну і які дедлайни? Ну, насправді, це більше не пакет, допомогу партнерам розділили на окремі законопроекти, ну і нас з вами, зрозуміло, цікавить український. І що цікаво, цифри в ньому прописали, ну, фактично, ті самі, які були у пакеті Байдена, щодо якого ламали списи. Це 61 мільярд доларів загальна сума. Зрозуміло, що 23 мільярди з них – це гроші, за які хочуть поповнити запаси зброї в Пентагоні. Втім, це якраз позитивний момент для України, адже завдяки тому, що поповнюється полички на військових складах, американське військове відомство зможе буквально миттєво, щойно надійдуть гроші, відновити і поставки Україні, відновити поставки зброї і боєприпасів. З'являться нові мілітарні пакети. Окрім цього, в самому законопроєкті чорним по білому прописано, що президент США має передати Україні тактичні ракети «Атакамс». Ну і по суті, чим відрізняється цей новий умовний пакет Джонсона від пакета Байдена, в тому, що ці гроші Україні хочуть дати як кредит. В законопроєкті прописано, що є 60 днів у Білого Дому для того, щоб домовитися з Україною про повернення коштів. Втім, зауважте, дуже важливий момент. Так само прописано, що за півроку американська адміністрація зможе Україні списати 50% цього боргу, а на початку 2026-го анулювати всю позику. Ну, звісно ж, запроваджують більш сувору звітність, на це навіть виділяють 26 мільйонів доларів, так-так, для того, щоб забезпечити і звітність, і прозорість, але Україна до цього була готова. На розгляд це все мають винести в суботу ввечері. Ну і звісно ж, є певна небезпека. Небезпека не встигнути, адже наступний тиждень конгресмени збираються провести у відпустках. Втім, по великому рахунку, і Сенат готовий вийти позачергово, і президент Байден вже сказав, що якщо затвердять цей документ, він миттєво його наступного ж дня підпише. І тому те, про що кажуть представники американської команди, команди Байдена, зараз те саме, що називається «момент істини». Ну ось послухайте. Це критичний час для Конгресу. Минуло вже 784 дні з моменту російського вторгнення. І Палата представників має діяти, надати допомогу, надати її просто зараз. Пакет має бути затверджений, бо ще тягнути вже просто неможливо. Насправді, прогнози щодо суботи, щодо результатів голосування хороші. Я розмовляв із Самантою Пауер, людина, ну, більш ніж інформована по голосуванню. На жаль, у нас певні проблеми зі зв'язком. Ми зараз спробуємо підключити Дмитра. З радістю повідомляю, що повертається на зв'язок наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Ось він на екрані. Нагадаю, що він знаходиться сьогодні у штаб-квартирі Міжнародного валютного фонду у Вашингтоні. Дмитре, ще раз вітаю. Дуже радий тебе знову бачити, а то якось розчарувалися, що відключився. Які переговори, скажи, будь ласка, відбуваються з міжнародними фінансовими інституціями? І яка програма у прем'єра урядової делегації, яка зараз там? Льош, ну тут просто працюють сотні буквально журналістів, кожна зі своєю делегацією, величезне напруження на зв'язок, ну і нерви, я так розумію, емоції теж зашкалюють, тому сподіваюся, що зараз зможемо все розповісти. Отже, дійсно, в штаб-квартирі МВФ у Всесвітньому банку зараз триває весняна зустріч, і на полях цієї зустрічі, тобто окрім основних засідань, відбувається чимало переговорів, зокрема їх проводить і українська делегація. Те, що вже відбулося, прем'єр зустрічався із міністром фінансів Сполучених Штатів Дженет Єлін. За підсумками цієї розмови він заявив, що Київ, тут буду цитувати, очікує від адміністрації Байдена продовження і фінансової, і військової допомоги, а головне – вирішення питання щодо конфіскації російських активів на користь України.
Далі, прем'єр закликає американський бізнес вже зараз почати інвестувати в Україну. Ну, ось є свіжі оцінки. Світовий банк заявляє, що відновлення України станом на зараз обійдеться щонайменше у 486 мільярдів доларів. І це буде масштабний проєкт. Багато переговорів, ми за ними слідкуємо. Ну і сьогодні ввечері матимемо можливість поставити запитання українському прем'єру перед тим, як він залишить Вашингтон. Колеги, Київ. Дмитре, дуже дякую тобі. Це Дмитро Анопченко, наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах, повністю про фінансову допомогу від МВФ і про надію, яка назріває для України в американському конгресі.